було запропонувати перебіг нас, взагалі відійти від інших. Я не знаю, Ярослава Стецька, що вас не розсилає. Ви людей запитаєте, людей запитаєте. Нас не знають і Миколи Мазура, ви знаєте? Ні, я ж ще раз кажу, ви залишили людей без альтернативи. Тобто можна було сказати, що чому на іменно політичних діячів. Чого ви не запропонували альтернативу? Не фруктових. Вам дали місяць часу запропонувати свої альтернативи. Ні, ну я просто не знав за цю ситуацію. От я б знав вже на тій неділі, написав звернення. Наприклад, я ж не знаю, хотілося б перейменувати в якісь дерева. Є фруктові, є інші, є прочі. Але немає переліку вулиць, які б я міг в два рази їх не поставити. Ну, чому ви згодні, що три хмельничани на три гетьмана? Ні, ну правильно. Ви згодні, я попрошу, три хмельничани на три гетьмана? Я вас почув. Як можна вгодити всіх? Будь ласка, члени...